Юрай Шпіцер. Я не хотів бути євреєм. Переклад із словацької, видавництво «Веселка», Київ, 2000 рік. Читає Тетяна Дюпіна. Словацький письменник Юрай Шпіцер, єврей за національністю, пройшов тяжкі випробування, які випали на долю його народу в 1939-1944 роках. Про все пережите в ті часи автор розповів на сторінках своєї непересічної, талановитої книги. Є історики, які відчувають просто таки внутрішню потребу письмово зафіксувати події, очевидцями яких вони були самі. Є нарешті багато й таких, кого до цього спонукала велич подій, що досі, здавалося, були заховані в темряві. Флавій Йосиф з іудейських старожитностей. І якщо знайдеться такий суворий критик, чиє серце не здригнеться від жалю, то нехай він факти полишить історії, а жалібні зітхання – авторові. Флавій Йосиф. Іудейська війна. З ніздрів коня, наче з машини, через рівні інтервали виходила пара. Візок гуркотів безлюдною окружною дорогою, обрямованою зобабіч високими тополями. Коня, ребра якого легко можна було перелічити, поганяв русявий хлопчак на ім'я Кальман. Ми найняли його на залізничній станції у Кощі. Тут висідали всі, хто хотів або мусив їхати до новацького табору. Хлопчак вистоював біля кожного потяга, бо знав, що добре заробить. Для людей, які хотіли, аби він відвіз їх до табору, гроші вже мало що значили. Нас було всього троє, і він не хотів нас вести. Два євреї і один жандарм, йому здавалося, що цього замало. Він хотів почекати, коли прибуде наступний потяг, але зрештою дав себе вмовити. «Що має статися? Нехай станеться якомога скоріше», – подумали ми. Та й жандарм хотів іще завидно повернутися до Банської Бистриці, звідки конвоював нас аж сюди. Хлопчакові ми дали 30 крон за кожного з нас і за слугу закону. Так воно завжди. Панове євреї платять і за пана жандарма або за пана гардиста. Мабуть, їм усе ж таки не дозволяють іти пішки, якщо так їх пильнують, сказав Кальман. Жандарм куняв. Цей маршрут за останні дні він подолав уже декілька разів. Його ніщо не хвилювало, він знав наперед, що буде далі. Ми дивилися в порожнечу, на дорогу і на тополі, які попереду збіглися докупи й губилися у весняному тумані, неначе в лійці. Нам не було про що говорити, будь-які розмови здавалися зайвими. Мій попутник Йозеф Рінгвальд, хоч і набагато старший за мене, був такий же безпорадний, задивлений у туман і занурений сам у себе, як і я. Молодий візник в ряди годи хвиськав батогом над крупом ребристого коня, і більш ніщо не порушувало тиші цього весняного ранку. Я міг спокійно думати про події, що передували моїй подорожі сюди, аж до того моменту, коли я опинився на цьому горкотливому возику. Я боявся того, що нас чекає в кінці нашої подорожі. Але воднораз мене брала й цікавість. Я ще не міг собі уявити, що людина може перебувати зовсім близько від дому і водночас дуже далеко від нього. Як я тут опинився? Роки спливають, однак не відбувається нічого такого, що варте було б уваги. Тоді дні були насичені подіями, але вони відбувалися далеко звідси. Тим часом, як тут час, здавалося, зупинився. А втім, можливо, це мені тільки так здавалося. Під непорушною зовні поверхнею все перебувало в хаотичному русі, прикрите плетивом суперечливих, багатонадійних і лиховісних новин. Казали, що треба їхати працювати, що робота не дуже важка, що це краще, ніж піти на фронт і безглуздо там загинути.
викликало підозру те, що місця працевлаштування трималися в таємниці. Ніхто не знав, як у ті місця потрапити. Казали й таке, що це дорога на вірну смерть. Йовову вість про смерть приносили втікачі-євреї з німецької та російської частини окупованої Польщі. Лихим чуткам ніхто не хотів зняти віри, адже німці не могли повбивати стільки тисяч беззахисних людей. Люди в це не вірили, не хотіли вірити. Просити знайомого арійця і шукати у нього притулку було ризиковано. Відомо було, що є такі, хто переховує євреїв, але було відомо й про те, що не один арієць, захлений на єврейське добро, видав того єврея, який йому довірився, і бідолаху відразу ж забирали до найближчого концентраційного табору. Справжні люди глибоко ховали в собі свої переконання, і нікому не можна було зазирнути у душу. Якщо зайвого єврея доправляли в табір завдяки зусиллям місцевих органів влади, то такому вже не можна було допомогти, бо завжди знаходився впливовий представник влади, який протестував проти його повернення. Якщо євреєві все ж таки щастило вирятуватися з табору. Таким марно було радити, щоб вони не поверталися на місце свого колишнього проживання. Але куди їм було подітися? Хоч би куди вони пішли, скрізь знаходився хтось такий, кого обурювало повернення єврея. Чого тут треба цьому жидові? Хіба в нас мало своїх? Своїх вивозимо, а цей має залишитися тут? Нехай іде собі, звідки прийшов. Піти і знову переховуватись – то було велике навантаження на нервову систему, яка піддавалася безупинним ударам. Не кожен міг їх знести. Розділити ж спільну долю, здавалось, було легше, і це приносило полегкість навіть тоді, коли перспективи були невтішні. Будемо разом. Якщо нас має спіткати лихо, то воно спіткає нас усіх. Якщо витримали інші, то чому не зможемо витримати і ми? Я не хотів, щоб мене вивезли до Польщі. Польща не приваблювала мене й через пересуди стосовно польських євреїв, які буцімто внаслідок тривалого, спільного з поляками проживання, перейняли їхні риси. Поляки в єврейському середовищі були відомі своїм антисемітизмом, як і українці. Чи такий погляд був справедливий, чи ні, я тоді ще не знав і навіть не замислювався над цим. Я знав тільки з розповідей, що часті єврейські погроми в країнах Східної Європи стали трохи ненаціональним звичаєм. Ні тікати, ні переховуватися мені не хотілося, бо за плечима в мене вже був угорський досвід. До батьківського дому в Банській Бистриці я повернувся з Ліптовського Святого Петра, невеликого села під Високими Татрами, де я відбув військову повинність у трудовій частині словацької армії. Я повернувся додому в недобру годину і в скрутні умови. Мати хворіла, батько давно вже не працював. Для мене було незбагненно, з чого і як вони жили. Старший брат давно пішов з дому і працював простим сільськогосподарським робітником у великому маєтку десь під Нітрою. Був членом групи молодих євреїв, які готувалися до життя в Палестині. Такі групи організовувалися ще й у перші роки словацької держави, підтримували 1942 року, року транспортів словацьких євреїв до Польщі, ця надія впала до точки замерзання. Молоді євреї залишилися в Словаччині й тішили себе надією, що, може, все ж таки з'явиться якийсь шанс на порятунок. Деякі з них спробували перейти кордон до Угорщини, звідти на південь, а відтак на схід чи кудись інде. Декому навіть пощастило. Про одного з них я розповім трохи далі. Неймовірно, що це пощастило саме йому. Мені не було що робити вдома. Я не міг дивитися на батьків, які безпорадно
тинялися в пустелі власного помешкання. На вулиці я почував себе прокаженим. У мене було таке відчуття, що всі дивляться на мене і дивуються. Його ще не вивезли? Своїх колишніх арійських друзів я не відвідував. Та й по суті їх у Банській Бистриці в мене не було. Ми жили тут недавно, бо переїхали сюди з мого рідного міста Крупіни в останні дні республіки. До того ж я не засиджувався в Банській Бистриці, дома бував дуже рідко. Щиро кажучи, мені не хотілося бентежити та лякати своїх кількох арійських знайомих. Оскільки середню школу я закінчив у Зволені, то мені не доводилося зустрічатися також зі своїми колишніми однокласниками, переживати гірке розчарування, якби я раптом побачив, що їм незручно зупинятися, порівнявшись зі мною, озиратись і перемагати страх, щоб їх не побачив хтось такий, кому це не сподобалося б. Можливо, я їх кривдив, можливо, вони поводилися б інакше. Але тоді я був радий, що можу уникнути такого розчарування. Я зберіг їх у пам'яті, як своїх друзів. Я блукав сам один, і добре знайомі мені місця, здавалося, належали до зовсім іншого міста з чужими, незнайомими мені людьми. Вони розмовляли тією самою мовою, що я, вживали ті самі слова, але це була чужа для мене мова, чужі слова та фрази. Волею долі в місті не стало всіх тих, хто привітав би мене як рівного собі, нехтуючи антиєврейськими рекомендаціями, що застерігали від спілкування з євреями. Арійців, які спілкувалися з євреями, називали білими євреями. Білим євреям загрожував ганебний стовп. Ми були чорні євреї. Одного дня на міському майдані з'явилася клітка, в якій висів манекен. На грудях манекена було почеплено табличку з написом «Білий єврей». Мені бракувало автомеханіка Юліуса Санітара, чий вигляд, сила і здатність випити море алкоголю та й ремісницький хист викликали в мене захоплення. Він прикладав до автомобіля вухо, як лікар, що слухає хворого, і міг безпомилково визначити, де в ньому яка вада й що треба полагодити. Я працював з ним як практикант-автомеханік за радванськими казармами і багато чого від нього навчився. Практикант – це звучить гарно, але в даному разі йшлося лише про звучну назву статусу, який у моєму випадку не відповідав навіть учнівству. Практикант був допоміжним робітником, який мив легкові та вантажні автомобілі, деталі демонтованих моторів і латав шини. Санітарові я завдячую своє належне ставлення до праці та до чужого майна. Коли він випадково ранив собі пальці або щось інше, то не лінувався пройти через увесь сад аж до потоку, кинути у ковбаню під коріння верби інструмент, яким поранився, і зловтішно вигукнути. Більше ти нікого не пораниш. Так і з майстерні позникали всі молотки, французькі розвідні ключі та різні інші предмети на превелику радість наших керівників, які навіть не здогадувалися, куди поділося стільки інструментів. Але з майстерні позникали й інші предмети. Дома у мене був цілий склад вентилів, шестерень, кілець, справжній склад деталей, які в ті воєнні часи були великою рідкістю. Залежно від фінансового рівня замовника, ми продавали їх за нові. Тим часом, як деталі з його машини, звичайно вживані, відкладали для своїх добрих знайомих чи фінансово менш спроможних клієнтів. Я навчився від санітара й інших корисних операцій, наприклад, зварювати ланцюги для транспортування бочок у пивоварні, розташовані на протилежному боці вулиці. Моє мистецтво зварювання винагороджували пивом. Нам його регулярно приносили до майстерні у відрах. Певна річ, без відома начальників. У маршиковому шинку санітар навчив мене, як у трьох або в чотирьох треба вигравати ярмарчан із святого Андрея їхній досить таки великий ярмарковий виторг. Як єврей я змушений був програвати, але зазвичай це були гроші ярмарчанина,
що перекочовували в кишеню котрогось із моїх партнерів, з якими ми потім чесно ділилися. Санітар утішав ярмарчанина. Не жалійте його, в євреїв грошей як полови. Нашим компаньйоном був такий собі Чармак. Він їздив грати в карти також до інших, віддаленіших міст, де відбувалися ярмарки. Якось він потрапив у компанію шулерів і відразу це зрозумів, бо й сам був неабиякий махляр. Чармак умів усе підлаштовувати так, як йому було вигідно. Давав вигравати своїм суперникам, а потім у слушний момент хапав банківника за руку і викривав його в махлярстві. Великодушно заявляв, що ладен продовжувати гру, якщо кожному буде повернуто гроші і гра з цієї хвилини буде чесною. У присутності численних спостерігачів картярі не могли йому відмовити. Та тепер карти починав тасувати Чармак. Він вигравав усе, що тільки можна було, переводив подих і йшов з шинку з набитою грішми кишенею. Коли було найсутужніше, ми їздили по навколишніх селах ремонтувати автобуси, автофургони, особисті автомобілі і поверталися в доброму гуморі, навантажені вудженим м'ясом, яйцями, маслом, горілкою, із середини, іззовні та ще й із кількома кронами в кишені. Зворушений санітар захоплено співав пісеньку, в якій усі рими на голосну «е» поміняв на рими з голосною «і», щоб вона була емоційніша. «В кінцелеві кірчмічки, горі оцот в лампічки». Мені добре було працювати з санітаром, але добро, як відомо, довго не триває, а тим більше в такі часи, як тоді. Один із водіїв, німець Отто, який з'явився в нашій майстерні, вигнав мене без ніякої не ті причини. Його всі ненавиділи, підмайстри й учні. Чадек, другий компаньйон, був безпорадний щось удіяти. Він був чех і не наважувався ні в чому суперечити Отто. Свій відчай через власну безпорадність він дедалі частіше заливав алкоголем. Щиро кажучи, підставу для того, щоб мене викинути, Отто таки мав. Євреями у його майстерні нічого було робити. Олександр Якубович був трохи старший за мене. Він студіював медицину, але віддавав перевагу літературі та мистецтву. Вчення Фрейда, з яким я познайомився саме завдяки йому, не йшло мені на користь, коли я докопувався до відносин протилежних статей та глибинних порухів душі. Набагато більшу користь від психоаналізу можна було здобути із вивчення неврозів та психозу, а особливо з агресивності, розбудженої фашизмом. Якубович утаємничував мене і в сюрреалізм. Не знаю, чи автори цієї течії задумували його саме так, як я тоді його зрозумів. Він допомагав мені бачити життєві явища в абсурдних взаємозв'язках та поєднанні. Давав змогу вільно мріяти, надихатися не реальними, а логічними картинами, навіяними думками про війну, загибель світу та власну смерть. А також картинами, в яких справедливість перемагала людські кривди й болі. Це була втеча у світ фантазії та видів, не пов'язаних з реальністю і логікою буденного життя, яка зазнала краху. Реальність була абсурдніша за найфантастичніші уявлення. Самоіронія і чорний гумор, Якубович був у цьому майстер, допомагали мені підноситись над пригніченим настроєм та станом безпорадності, в яких допомагає вже хіба посміх над самим собою. Автори сюрреалізму мали, мабуть, на оці щось зовсім інше, коли складали свої маніфести про нове мистецтво. Вони не могли знати, що створення картин не поетами, до яких належав і я, може автоматично приносити й полегкість у скрутному становищі, подібно до тієї, яку приносить повторювання псалмів. Я завдячую Якубовичеві те, що він увів мене в зовсім інший світ, де хоч і не було весело, але я почувався там вільним, відірваним від світу, що мене оточував, та його інститутів, які я вважав для себе ворожими. Пізніше я зустрів Якубовича в злиденній військовій казармі в Ліптовському Градуку. На превеликий свій подив і радість
я знайшов його на горішньому поверсі двоповерхового солдатського ліжка. «Як тобі тут ведеться?» – запитав я. Він глянув на мене так, неначе ми розсталися тільки вчора. «Гниюй фосфоресцією, хіба не бачиш?» Я був сам, розмовляв тільки з батьком. Це були дуже рідкісні хвилини, бо батько, як правило, був неприступний і мовчазний. Дома він на силу витискав із себе слово друге. Тоді я ще не зрозумів, що його мовчазність відбивала тугу за знівеченим життям усієї нашої родини. Усе, чого він досяг, зруйнувалося. З його і не з його вини. Він вивчився на підмайстра в Будапешті. Його духовне виховання визначала атмосфера прекрасних років на зламі століть. Перебування у Відні, Штрауси і Легар, 7 років військової служби і звання старшини. Повернувшись до Крупіни, він уже не міг звикнути до життя у нашому містечку. Після ліквідації крамниці тканин та інших текстильних товарів, відкритої за рахунок материного посагу, він під час кризи зайнявся торгівлею принагідними товарами, але й у цьому прогорів. Тоді він перейшов на торгівлю фруктами. Сяк-так йому вдалося зібрати гроші на цілий вагон фруктів і послати їх до Моравської острави. Був би заробив на цьому кругленьку суму, якби вагон помилково не загнали в тупик. Коли вагон відчепили після рекламації, всі фрукти давно згнили. Він пробував себе і як торговий представник, але поводився нескромно і несмиренно, як личить поводитись агентові. Тримався з гідністю, елегантно вдягався, умів викликати до себе повагу і респект, проте нічого не продавав. Коли торгівець купує якийсь товар в агента, він хоче тішитись відчуттям, що робить агентові ласку. З моїм батьком було навпаки. Своїм клієнтам він давав відчути, що для них це велика честь, коли він стає посередником між ними і великим постачальником. Потім дивувався, коли в нього не хотіли купувати. Так само поводився він і з родичами. Замість покори і вдячності давав їм зрозуміти, що вони можуть почувати себе полегшеними від того, що мають рідкісну нагоду позичати йому гроші, які він дуже важко повертав. Родичі не наважувалися відверто сказати йому жодного слова. Найбільше страждала від цього мати. Вона походила з селянської родини на Верхньому Гроні, яка вільно дотримувалася традицій єврейської релігійної культури. Мати вміла добре куховарити, мала збірник улюблених пісень і схильна була до меланхолії. Її нездійсненою мрією була чоловікова увага, гармонійна родина і зразковий дім. Ці її мрії так і не судилося здійснитись. Не можу навіть пояснити, за що я любив батька. Не пригадую, щоб він був ніжним зі мною чи з братом. Іноді мені було його жаль. Я бачив у ньому колишнього волоцюгу або мушкетера, якого доля закинула до нашої малої Крупіни, затісної для чоловіка й масштабу, бо тут уже впродовж століть нічого особливого не відбувалося. Мушкетер у нелазцій, на вигнанні, таким я його бачив. Він змушений був жити з нами у занепалому королівському містечку, хоч народжений був для героїчних вчинків. Але все це було хіба що в уяві, бо мій батько походив із тих неповоротких євреїв, на яких поширювалося глузливе прислів'я: «Як не годен торгувати, що тоді із нього взяти?» Ми ходили з ним бічними вуличками, щоб не дуже привертати до себе увагу. Наше життя визначали самі заборони. Починаючи вже з літа 1941 року, євреям заборонялося в громадських інтересах з'являтися у місцях купання. На ринок євреям дозволялося йти тільки після 10-ї години, коли практично все було вже розпродано. У вечірні години вони не сміли виходити на вулицю, відвідувати арійські родини, єврейських арійців. У єврейських родинах і в їхніх помешканнях заборонялося тримати собак. Собака і єврей – це було негуманно. У будинках
заселених євреями, на видному місці вивішувалися списки пожильців єврейської національності. Подорожувати євреям можна було лише за спеціальним дозволом, до того ж тільки в останніх вагонах. В автобусах і в трамваях євреї мали право їхати тільки на задніх площадках. Якщо транспортні засоби були переповнені, євреї повинні були висідати. Кожне оголошення закінчувалося погрозою на їхню адресу, переліком покарань і штрафів. Горезвісної слави набуло Центральне господарське управління, створене на початку 1940 року. Його очолив відомий Августін Моравик, один із інспіраторів антиєврейських ухвал та законів. Преса писала також про його гідний похвалив чинок. Він надіслав Войтехові Туку пам'ятний лист, у якому хвалився, що порадив своїм німецьким друзям переселити словацьких євреїв до генерального губернаторства. Завданням цього управління було виключити євреїв з економічного життя й перевести все єврейське майно в арійську власність. Часто влаштовувалися обшуки будинків раптово, з більшими чи меншими інтервалами. Ці обшуки вже мали свою випробувану практику і техніку. Родина повинна була перейти у визначене місце, на кухню, в передпокій чи в двір, де її стерегли, поки гардисти чи інші органи робили обшук підозрілого помешкання, після якого завжди щось пропадало. Обшук житла – хвилююча акція, яка дає змогу зазирнути у приватне життя людини, задовольняє цікавість, бо дозволяє щось відкривати, не кажучи вже про її корисний бік. Крім того, він дає тим, кого обшукують, пізнати і відчути свою безпорадність приниження. Обшук житла й арізація – то були тільки різні назви для легалізованої крадіжки. Слово «обшук» втратило своє первісне поліційне значення. Ті, хто проводив обшук, не шукали нічого підозріливого, що могло б викрити у чомусь обшукуваного. Врешті, якби йшлося про якийсь викривальний матеріал, то його легко можна було б підкинути. Обшук – то була форма терору. Він утримував людей у непевненості й страху, бо ніколи не можна було знати наперед, у кого його робитимуть і що знайдуть. Нас зобов'язували носити жовті зірки, нашиті в ділянці серця. Обов'язок носити жовту зірку пропагувала листівка з текстом, який легко було запам'ятати. «Це він! Ти впізнаєш його за цією зіркою! Це він! Той, хто все гребе під себе! Це він! Той, хто...» Я ненавидів жовту нашивку, бо знав, що з нею позначали євреїв ще в далекому середньовіччі. У різних містеріях показували диявола в подобі єврея з жовтою зіркою або червоною латкою та в гостроверхому ковпаку. Залишилася, на щастя, тільки зірка. Нітранський жупан запропонував, щоб євреї в Словаччині одяглись, як у середні віки – щоб не сміли голити бороди й пейса, щоб носили кафтани. З метою легшої ізоляції та контролю. Намір ізолювати вигнанців мав проникнути і в одяг. Щастя ще, що людина може знайти втіху в історії. У XVIII столітті чисельність євреїв у Братиславі не сягала навіть 800 чоловік. А проте засідання Синоду в Будапешті винесло ухвалу, що в інтересах державної безпеки та відповідно до канонічних законів євреї мають відрізнятися від християн. Було ухвалено, що кожен єврей та єврейка повинні носити кружальці із червоної тканини. Цей знак мав бути пришитий на верхньому одязі з лівого боку. Євреї повинні були скрізь носити цей знак. Якщо ж вони порушували цю ухвалу, то християнам заборонялося торгувати з ними, подавати їм води чи підносити вогню. Християнина, який не дотримувався цієї ухвали, чекала покара.
Щоправда, і тоді робилися винятки, які диктувались особистими інтересами та страхом, перед яким були безсилі навіть володарі з ласки Божої. Король Владислав ІІ через посередництво королівського придворного майстра довів до відома мешканців Братислави, що звільняє єврейського лікаря Захаріаша від обов'язку носити єврейський кафтан, аби він міг безперешкодно відвідувати хворих. Згодом король запросив авторитетного лікаря Захаріаша до своєї резиденції в Будапешті. Вже тоді було чинне правило – хто єврей, а хто ні, вирішую я. Мати заламувала руки, бо ми з батьком не носили зірку. Маленька, малорухлива, вона цілими днями сиділа дома одна і потерпала зі страху, що на нас десь нападуть і поб'ють. Бо таке часто траплялося. Вона була певна, що як ми будемо послідовно поводитися згідно з приписами, то з нами нічого не станеться. Постійно жила в наївній вірі, що закони й приписи захищають людину, коли вона їх дотримується. Батько відмовився від послуху і тоді, коли вийшла ухвала, яка зобов'язувала євреїв здати вогнепальну зброю. Це було ще в 1939 році. Він звелів мені заховати в дровинку малий браунінг разом з патронами. Коли згодом оголосили наказ здати коштовні речі, золото, срібло й хутро, він послав мене на збірний пункт зі старим, подертим кожухом, який уже давно втратив свій первісний вигляд. Я потерпав, що мені вліплять за це кілька потиличників. Та мене врятував від них місцевий таксист-німець Плішке, який виконував обов'язки орднера. Він знав мене з майстерні Отто, де я не раз мив його автомобіль. Плішке викинув мене зі збірного пункту разом з моїм кожухом. Кілька фамільних коштовностей і дещо з одежі батько відніс до наших надійних арійських знайомих. Насамперед з непокори, бо великої цінності все це немало. Наше помешкання в сутеренах було порожнє. На підлозі бракувало килимів, на столі – скатертини, на вікнах – фіранок. Ця оголеність, яка позбавляла наш дім елементарного затишку, була передвістям загибелі. Єврейському квартиронаймачеві будь-коли могли відмовити в житлі. Якби на якесь єврейське помешкання заявила свої претензії арійська особа, воно мало бути звільнене протягом 2 тижнів. На наше помешкання не претендував ніхто. Воно не було того варте. І все ж таки батько повиносив з нього все, що тільки було можна. Він вважав, що таким чином зіб'є інтерес до нього з боку можливого претендента. У напівпорожньому помешканні сиділа тільки мати з мокрими від сліз очима. За довгі роки проживання в кожнім помешканні назбируються найрізноманітніші предмети, які стають складовою частиною життя родини. Розташування меблів і розміщення предметів формує атмосферу буднів і святкових днів. Коли стало відомо про транспорти, єврейські помешкання втратили свій звичний характер і мали такий вигляд, неначе їх хтось пограбував. Коли ж вивозили і їхніх мешканців, то невдовзі після цього ніхто не міг уже нічого певного сказати. Що за люди тут жили, як вони тут раділи і сумували, коли їм когось бракувало. Але все це стосувалося тільки нас, вигнанців. Життя у місті йшло своїм звичаєм. Люди ходили на роботу, гуляли вулицями, розмовляли про свої щоденні проблеми, щось купували, сміялися, зводили будинки, діти ходили до школи. У недалекому євангеличному і католицькому домі щонеділі о 5-й віруючі збиралися пити чай. І тільки ми з батьком тинялися містом без ніякої мети. Десь далеко звідси, у невідомому для нас місці, вирішували про наше життя. І ми на це рішення не мали ніякого впливу.
Ми навіть не усвідомлювали, що настирливо прикликаємо це рішення. Хай і катастрофічне для нас, але ми хотіли, аби ця непевність нарешті скінчилася. Я вже не пригадую, про що ми з батьком тоді говорили. Я відчував, що його гнітить почуття провини й сорому. Він, немовби, вибачався переді мною за те, що я не вчитимусь на лікаря, що змушений був полоти у великому маєтку редьку й мак, носити мішки у великому братиславському млині і в порту, що служив у трудовій військовій частині, що не коли починав зі мною розмову, то тільки про війну, мабуть тому, що вона змінила його життя. Перша і друга. Перша сповнила його скепсисом до життя. Друга загасила в ньому життя. Від безпорадного очікування він старівся на очах, занедбав вироблену рвучку ходу і почав горбитись. Я тоді дуже його любив. Якщо раніше мене поривало піти з дому і жити самостійним життям, то тепер я хотів бути з ним, аби він побачив, що я добрий для нього син. У моїй розповіді він більше не з'являтиметься. Трохи нижче я розкажу вже тільки про те, як попрощався з ним. Він був одним із тих тисяч євреїв, кого в трагічний рік транспортів вивезли разом з його худенькою дружиною, моєю матір'ю, до Польщі. Але це був мій батько. У те лихоліття й трохи згодом він до останньої хвилини поводився з нею ніжно і виявляв їй велику увагу. Очевидячки, хотів компенсувати хвилини своєї байдужості до неї в минулому. Кожен із нас вважає своїх батьків незвичайними людьми. Коли ми їх втрачаємо, вони стають для нас іще незвичайнішими і дорожчими. У березні 1942 року до Польщі підійшли перші транспорти з молодими людьми, юнаками та дівчатами. Я був на Бистрицькій станції, коли вони від'їжджали зі співом. Співали по-словацькому, інакше не вміли. Їхній спів був спробою заглушити свою розпуку. Мені теж було жаль, що я не їду з першим транспортом, хоч і повинен був з ним поїхати. Казали, буцім вони їдуть підготувати місце для тих, хто приїде слідом за ними. Кожен передчував, що це неправда, що вони їдуть на погибель, але намагався цього не виказувати. Станцію я покинув раніше, ніж потяг відійшов від перону. Батьки люблять своїх дітей. Від них вони очікують здійснення своїх нездійснених мрій. Там, на станції, батьки дивилися на своїх дітей із болісним почуттям провини, що народили їх на цей світ. Я уник першого транспорту завдяки патріархальним відносинам у нашій родині. Незадовго до відходу першого транспорту від брата прийшов лист, що він покидає Словаччину, що вирішив утекти до Угорщини, де для євреїв нібито сприятливіші умови. Щоправда, він не написав про це відверто, але ми саме так зрозуміли його лист. Батько розсердився, що брат вирішив діяти без його попередньої згоди, і зобов'язав мене негайно поїхати до нього і привезти його додому. Мати надягла свою найкращу сукню, яка вже давно вийшла з моди, і відвідала в місцевій управі якогось пана Гашпарика, з яким була знайома ще зі студентських років. Він мав право давати євреям дозвіл на подорожування. Одержати такий дозвіл – то було неабищо. Без такого дозволу єврей не міг поїхати навіть до сусіднього міста. Додому вона повернулася, сяючи вся від щастя, з дозволом на подорожування, виписаним на моє ім'я. Вона вважала це великим успіхом. Пан Гашпарик не забув її, люб'язно й прийняв і негайно виписав мені дозвіл на подорожування.
Завдяки зв'язкам нашої родини з паном Гашпариком я поїхав шукати малий баб. Я ніколи там не був. Я знав тільки те, що це село десь під Нітрою. Я виконував батькове прохання і не замислювався, чи є сенс повертати брата додому тільки тому, що він вирішив виїхати зі Словаччини без батькової згоди. Автобус із Нітри зупиняється в селі Уйлак. Я висів тут, щоб провідати свого товариша Яна Фрідріха Дукеса, з яким мене єднали 2 роки військової служби і все, що було пов'язане з нею. В Уйлаку зупинявся автобус, який йшов і в протилежному напрямку. Таким автобусом їхав кілька днів тому мій брат до Нітри, звідки збирався нелегально перейти кордон. Та я довідався про це пізніше. Дукес працював в Уйлаку у великому маєтку допоміжним робітником, хоч за фахом був технік і конструктор. Високий, худий, як англійці з романів Жуля Верна. Ми з ним подружилися у військовому учбовому тренувальному центрі. На військову службу ми призивалися лютої зими. Під час маршу з залізничної станції до високогірного табору чимало новачків приморозили ноги, вуха, багато з них сильно переохолодилися. Дукес дістав запалення легенів. Я сидів біля нього в холодному бараку і давав йому цукерки, які погано розчинялися. То були єдині ліки. Тоді ми з ним і зблизилися. Він добре розбирався в історії, у філософії, в природничих науках і вмів із захопленням дискутувати. Справив на мене глибоке враження завдяки своїм оригінальним поглядам на сучасні світові події, які вмів пояснити і пов'язати з нашим життям. Наші долі перепліталися кілька разів. Ми разом відбували військову повинність, разом сиділи у в'язниці, разом вирушили на фронт, коли почалося словацьке повстання проти німців, разом відступали в гори після його поразки. Тоді в Уйлаку все це ще було попереду. Пізніше, в період глибокого миру, Яна Фрідріха Дукеса звинуватили у саботажі і відміряли йому чималий строк. Він довго просидів в одиночці, працював на примусових роботах у шахтах. Його знали тодішні політичні вожді, але ніхто за нього не заступився, хоч він ні в чому не завинив і був далекий від будь-якої думки про саботаж. До нашої солдатської трійці належав чоловік із традиційним прізвищем Кон – Лео Кон. Він був трохи старший за нас, 20-літніх новобранців. Він учився на духівника, знав на пам'ять Святе Письмо, писав вірші і цікавився історією мистецтва. Як переконаний соціаліст, кинув вивчати духовні науки і став друкарем. Кон походив із багатодітної вбогої єврейської родини, яка мешкала на відомій у Братиславі єврейській вулиці в будинку, що з вулиці був одноповерховий, а з двору мав 4 поверхи. Із будь-якого вікна такого будинку відкривався вид на злиденне життя гетто. Нужда, а може саме вивчення Святого Письма, спричинилися до того, що Лео Кон відмовився від майбутнього священицького сану і прийняв нову віру. Під впливом Дукеса і Кона почав і я розмірковувати над системою дотеперішніх знань про світ та про свою життєву позицію стосовно місії світового порядку. В учбово-тренувальному таборі все було засипане снігом. Якщо ми хотіли дістатися іншого барака, то мусили прокопувати тунель у снігу, як ескімоси. Воїнів Нової Європи довірили виховувати з нас молодим сержантам і єфрейторам. Це виховання полягало насамперед у тому, що новобранець повинен був утратити власну індивідуальність, яку приніс сюди, на Оремі Влас, так називався наш учбово-тренувальний табір, із цивільного життя і набути зовсім нову. В умовах безглуздої муштри, цькування та принижування належність до руху, який виростав із глибин історії і в кінці якого ми бачили перетворення світу, допомагала підтримувати мораль і не занепадати духом. Я відчував спорідненість із незнайомими таємничими чоловіками, про яких знав тоді тільки те,
що вони сміливці, що почувають себе воїнами тієї самої армії, хоч би в якому кінці світу вони були, що між ними панує солідарність, міцніше за будь-які родинні зв'язки. Ми вели нескінченні розмови про банкрутство демократії, про всесвітню революцію, про час і шанси перемоги над фашизмом і про майбутнє людства. Ми читали заборонену літературу, дбайливо ставлячись до кожної книжки, як до святого письма, вчилися від досвідченіших співати революційних пісень. Коли ми згодом опинились у військових гарнізонах, то викрадали пістолети і передавали їх підпільним працівникам. Це було неважко, бо ми мали доступ до складів зброї і не усвідомлювали небезпеки. Ми псували гармати, які відправляли на фронт. Я пережив надзвичайно урочистий момент, коли на одній із підпільних зустрічей побачив свого колишнього однокласника зі Зволенської гімназії Франтішика Кубалу. Ми зраділи, що ми не просто давні товариші, а що нас єднає і щось більше. Кубала загинув неначебто десь на поляні під час відступу повстанського війська восени 1944 року. Лео Кону не випало щастя брати з нами участь у повстанні. Він сидів у Серецькому концентраційному таборі, і звідти його невдовзі вивезли до Освенцима. Він уцілів в Освенцимі і змінив своє прізвище на Когут. Коли Дукаса заарештували, він невтомно писав на його захист листи, оббивав пороги за нього, його виганяли, але він знову повертався і правив своєї. Одного разу, коли він прийшов клопотати за товариша, посадовець запитав його: «Скажіть, Когуте, яке прізвище ви носили раніше? І як це, власне, сталося, що ви вціліли?» Мабуть, йому здавалося, що наша неволя була ще неповна. Дукаса Вуйлаку не було. Дома в нього я застав тільки його кволу сивоволосу матір. Вона прийняла мене як рідного. На все, що я їй казав, лише кивала головою. Можливо, вона чула тільки мій голос. Мені було трохи жаль, коли другого дня я покидав її затишну оселю. Брат працював у малому бабі, в маєтку, який належав землевласникові Штрассеру. Садибу Штрассера з усіх боків закривали високі й густо посаджені дерева доглянутого парку. По той бік дороги, що вела з Нітри до Середі, були хутори, поля й луги, які тяглися аж до угорського кордону. На одному з цих хуторів і жив мій брат. Коли я війшов до одноповерхового будинку з невипаленої цегли, то не застав там нікого з робітників. І тільки за якусь хвилину з глибини двору вийшов низькорослий, кремезний юнак. Прізвище його було Рейхер, і родом він був із Жиліни. «Учора тут були жандарми. Ненароком натякнули, що нам загрожує небезпека. Усі наші розбіглися. Твій брат поїхав ще кількома днями раніше. Після обіду поїду і я». «Куди? З Жиліни відправляють транспорти». Він нічого на це не відповів. Я оглянув полиці з книжками. Бер, Кюнкель, Фрейд, Борохов, Бруно Франк, Ясецький, Авдєєнко. Популярна література, яку читала єврейська молодь, що хотіла знайти для себе нову домівку в обітованій землі. Під полицями стояли черевики, чоботи, важкі робочі черевики, вихідні туфлі. Кожен узяв собі тільки одну пару, а решта взуття залишилася. У відчинених шафах висіло повно одягу. Звісна річ, у голові моїй майнула крамольна думка, що я тут одягнусь і взуюсь. Найбільше багатство було в дворі, де стояв фургон, який правив за склад харчів. Кілька днів тому тут, видно, закололи свиню, закоптили її і повісили на гаки. Були тут і ковбаси,
і вуджениця, і смалець, і сало. Боже мій, і тобі не жаль покидати це? Рейхер знизав плечима. Я переконав його, що нам краще тут переночувати і поїхати завтра. Або й пізніше, подумав я. Мені хотілося якнайскоріше повернутися додому до батьків. Але перед тим, як я поїду звідси, ми влаштуємо бенкет із цих ласощів, і я візьму їх трохи ще із собою. Ми не були певні, чи не нагрянуть сюди вночі гардисти і не відведуть нас до недалекого сирецького табору, звідки без перестану відходили транспорти до Жиліни, а звідти до Польщі. Ми міцно забарикадували двері, забились у найдальший куток біля вікна, яке виходило на пологу долину, порослу густим чагарником. Були готові першої ж хвилини небезпеки накивати п'ятами. Не вагаючись, я вибрав собі з покинутого одягу найкраще, що впало мені в око. Знайшов шкіряний портфель, у який, крім ковбас, поклав дві книжки. «Манон Леско. Перевоз емоційних спонук і працю Фрейда. Психологія повсякденного життя з філософського інтересу». Але насамперед мене привабила її назва. Через цю другу книжку я згодом дістав кілька неприємних ляпасів. Ми не засвічували світла, щоб не привертати до себе уваги. Однак довго потемки ми не всиділи. Коли вовк ситий, вівці можуть спокійно пастись навіть поруч нього. У ті часи ми дуже швидко навчились орієнтуватися в людях, розпізнавати серед них хижаків. Коли з недалекої середі відходили тисячні транспорти, кого цікавитиме двоє євреїв на покинутому хуторі? «Сьогодні, мабуть, уже не прийдуть», – сказав Рейхер і засвітив газову лампу. Прийшли, але не гардисти. Коли в двері постукали, ми не відчинили. Обережно вилізли через вікно. Обійшли хутір, щоб подивитися з тилу на непроханих гостей. Я з самого початку був майже впевнений, що це не гардисти і не жандарми. Стукіт у двері був несміливий, боязкий. Коли я запитав, кого вони тут шукають, незнайомці злякалися. Двоє дівчат і двоє юнаків тікали з Нітри. Вони сподівалися, що знайдуть тут, бодай, тимчасовий притулок. До Нітри повернутися не могли, бо там їх уже занесли до списків на транспорт. Усім окружним властям було розіслано наказ спійманих дезертирів брати. Юнака, який розповідав про це, звали Елі. Він був активістом молодіжної єврейської організації, покликаної створювати робочі групи молодих євреїв у великих маєтках, на фабриках, у майстернях і млинах. Дбати, щоб молоді євреї перекваліфіковувалися для життя та праці на своїй майбутній батьківщині, коли доберуться до неї. Навіть старозавітній Бог не дав євреям обітовану землю просто так, із рук у руки. Якщо вони хотіли її мати, то мусили спершу вигнати з неї хетів, амореїв, ебузеїв, хананаанців і тільки Господь знає, кого іще. Якщо якийсь народ хоче здобути для себе вітчизну, то завжди на її території знайдеться хтось такий, хто цьому заважає. Але навіщо в такому разі боги обіцяють її йому? Елі розповідав про молодих євреїв, які нелегально переходять кордон, аби дістатися Палестини. Розповідав про відчайдухів, які пускалися на човнах униз по Дунаю, пливли тільки вночі, а вдень переховувалися у молоднику або в очереті. Мав відомості, що тут, у Малому Бабі, начебто повинен міститись один із центрів організації переходів до Угорщини. Рейхер усе пояснив. Група справді мала зв'язок з якимсь Барані із прикордонного села Шопорня. Він жив дуже близько від митного пункту і перевозив утікачів через вах човном.
Робив це доти, аж поки його не заарештували. Не за те, що він переправляв утікачів, а за невідбуте покарання за контрабанду алкоголю та інших товарів. Ті, що розбіглися звідси, хотіли скористатись іншими переходами, про які Рейхер не знав. Ми сиділи при газовій лампі і розмірковували, що будемо робити далі. Я переконував себе, що мене доля цих людей не стосується. Брата свого я тут не застав, розжився на добре вбрання і взуття, повернувся до Банської Бистриці і чекатиму там разом з батьками, що буде далі. Після розповіді Елі я розгубився. Я був у такому ж стані, як він та його група, як Рейхер. На відміну від них, у мене був дозвіл на подорожування, дійсний іще, мабуть, на тиждень. А потім що? На всіх дорогах і на залізниці розставлено гардистські та жандармські пости, які ловлять євреїв, наче зацьковану дичину. Навіть на цьому хуторі, відрізаному від світу, ми не в безпеці. Щохвилини можуть відчинитися двері. Якщо мене тут застукають, ніхто не стане зважати на мій дозвіл на подорожування. Вся околиця знала, що в Штрассеровому маєтку працює група євреїв. Що, коли комусь спаде на думку перевірити, куди вони поділися? Адже Серецький табір зовсім близько. «Повертатися до Нітри нам не можна», – сказав Елі. Зовні дівчата геть не були схожі на єврейок. На Елі також ніхто не сказав би, що він єврей. Якби вони всі троє одяглися по-сільському, нікому й на думку не спало б, що це євреї. Зате другий юнак явно не вписувався у їхню компанію. Маленький, щуплий, очі короткозорі, волосся, наче ягняча вовна, обличчя видовжене, у кутиках уст гіркі складки, м'ясисті губи і випнуте підборіддя. З таких малювали дошкільні карикатури в газетах. «Нас не повинні тут застукати!» Це була єдина мудрість, яка спала мені на думку. «Але куди ж нам іти?» – запитала дівчина, яка, судячи з поведінки, була симпатією Елі. Вона сподобалася мені з першого погляду. Я не повинен був нічого казати, бо в такій ситуації це завжди означає взяти відповідальність на себе за все, що потім станеться. Однак дівчина мені подобалася, а юнака з видовженим обличчям мені було жаль. Я теж хотів їй сподобатися. Я запропонував нікуди не йти і увесь наступний день пересидіти у підвалинах димаря в покинутій винокурні, перенісши туди харчі з фургона. На хуторі ми ні до чого навіть не доторкнемося, щоб коли сюди хтось заявиться, у нього склалося враження, ніби всі робітники повтікали. Гардистам і жандармам, можливо, навіть на думку не спаде, що тут, на хуторі, хтось переховується. Такої сміливості з нашого боку вони не змогли б навіть припустити. На ніч ми повернемося сюди, залишивши когось вартувати біля дороги. На її твердому полотні ще здалеку чути, якщо наближається велика група людей у кованих черевиках чи в чоботях. Рейхер ще вдосвіта піде до шопорні, щоб налагодити контакт із контрабандистами. Якщо в шопорні у нього був один знайомий контрабандист, то незнайомих повинно бути більше. Він вбереться у шкіряне пальто, в чоботи, в зелений капелюх, приколе на груди якийсь знак і надіне окуляри. Усім відлягло від серця, хоча цей план я придумав на швидку руч. У ньому було багато наївного, через те, мабуть, він і вдався. Для певності ми спали одягнені. Домовилися, що по черзі вартуватимемо втрьох – Рейхер, Елі і я. Я заступив перший. Коли мої нові знайомі полягали, я скрутив у лампі гніт, щоб вона тільки блимала, вийшов на двір і сів на сходах. Я нічого не чув, нічого не бачив. Було темно, як у димарі.
Від зорених нив линув запах вогкої землі. Був кінець березня, починалася тепла весна. В ряди годи озивався писк зайців, що парувалися. Мені було добре в тихій пітьмі. Я зовсім нічого не бачив, тож тим більше здавався на волю думок, які в цій темряві могли понести мене то в минуле, то знову кудись уперед, у світ уявлень. Куди хотіли? Цікаво, на якому ліжку спав мій брат? Можливо, на тому, на якому зараз спить дівчина Елі. Незабаром вона буде в Угорщині. Певна річ, тільки після того, як ця ніч і завтрашній день закінчаться щасливо, якщо їх не схоплять на кордоні. Якщо ж перехід не вдасться, їх відведуть до Середі, звідки відправлять до Жиліни, а потім до Польщі. Можливо, мені теж варто було піти з ними в Угорщину. По-угорському я розмовляю. Можливо, мені пощастило б знайти там і брата. Елі має знайомих серед угорських євреїв, то, мабуть, ми дісталися б і далі, поза сягання гардистів та орднерів. Всупереч уявленням, в яких усе здавалося легким, безпечним і в рожевому світлі, мені не хотілося покидати Словаччину. Мене страхала чужа і незнайома країна. Я був сповнений рішучості ні в якому разі не їхати до Польщі, але до Угорщини мені теж не хотілося. Для підтвердження своєї позиції я не мав достатньо аргументів, за винятком хіба що тих пригод, які пережив із польськими полоненими у військовому учбовому тренувальному таборі на Оремевому лазі. Їх там були тисячі. Ми розмовляли з ними всупереч заборонам. Картину життя у Польщі, окуповані німцями, вони змалювали найтемнішими фарбами. Дехто з них лаяв і росіян. Ми їм не вірили. Ми були впевнені, що вони лають усе тільки з однією метою – щоб їх жаліли вартові. На Оремовому лазі, у таборі для військовополонених, серед високих засніжених гір, далеко від сіл, без крадіжок важко було обійтися. Крадіжки тут вважалися майже нормальним явищем, подібним до інших звичайних дій. Кожен крав, де міг, але повинен бути робити це дуже вміло, щоб не спійматись на гарячому. Якщо когось запопадали, то його чекало покарання, однак це вважалося не лиходійством, а просто нещасливим випадком. Польські військовополонені крали один у одного. Ті, що ділили провіант, обкрадали всіх – словаків і поляків. Крали все – військові матеріали, провіант, дрова. Спалахували вогнем порожні бараки, і всім було до цього байдуже. Із тих, кого під час крадіжки міг побачити рядовий вояк, найбільше крав червонолиций сержант. На горі, у вищих колах старшин та офіцерів, крали у великих розмірах, але цього вояк уже не міг побачити. Червонощокий сержант був негідник. Він брав у поляків годинники, персні та інші цінності. Обіцяв, що допоможе їм утекти до Угорщини. Та не встигав польський полонений у білому простирадлі зробити кілька кроків за огорожею із колючого дроту, як сержант його застрелював. Застрелений під час утечі, так за німецьким зразком писалося в рапорті. Сержант обікрав полонених і тоді, коли приїхали німці, щоб узяти їх під свою охорону. Він виманив у них гроші, пообіцявши, що купить їм на дорогу харчів і випивки. Він, звичайно, нічого не купив, а гроші залишив собі. Вони їм не знадобляться. Там, куди вони їдуть, гроші не потрібні, а тим більше словацькі. І він, зрештою, мав слушність. Життя польських військовополонених на Оремовому лазі нітрохи не було гірше за наше життя – життя новобранців.
Хіба що, можливо, тільки тим, що охорона тлумачила собі службові інструкції по-своєму і не раз поводилася з полоненими дуже суворо. Найсуворіше поводився з ними один офіцер, мабуть, сексуальний збоченець. Він наказував полоненим роздягатися наголо, хапав його за статевий орган і шмагав нагаєм або батіжком. Польща мене не приваблювала. Я бачив, як німці перебирали польських військовополонених на залізничній станції. Червонолиций сержант мав рацію. Їм словацькі гроші були вже ні до чого. Німці били їх прикладами гвинтівок, нагаями, кийками, нітрохи при цьому не соромлячись, хоч на їхні витівки дивилися вояки із словацького загону охорони та селяни. Донедавна німці були від Словаччини ще дуже далеко. І раптом вони наблизилися так, що до них можна було палицею докинути. Голос Гітлера лунав на вулиці, в кав'ярні, в кінотеатрі, у помешканні. Вони прийшли до нас у ролі консультантів. Їх ніде не було видно, але вони були тут, і про це всі знали. Вони ходили в цивільному, а згодом і в уніформі. Козирки на кашкетах у них були зрізані, можливо, щоб не видно було їхніх облич. Приїжджали по одному або групами. Відвідували курорти і, звичайно, Татри. На зустрічах зі словацькими представниками мовилося про вічність Третього Рейху, про вічність німецько-словацької дружби. Німці ширилися по Словаччині, як сморід. Їх ставало дедалі більше. Вони були для нас чимсь чужим, загрозливим, хоч поводилися шляхетно і з гідністю. Справжню їхню сутність відкрили вояки, які перебирали під свою охорону польських полонених. Якщо вони так поводяться з поляками, то як вони поводяться з євреями? Ні, до Польщі я не поїду. Річ у тім, що досвід набутий на Оремовому лазі і в іншому плані був для мене пересторожливим. Загубитись у натовпі – це все одно, що зникнути. Стати вояком означало підкорити свою волю сваволі кожного вищого над тобою чину. Першим кроком до дисципліни був медичний огляд. Нас вишикувалося у дворі близько сотні, і тремтячи від холоду, ми змушені були спустити штани. З усіх боків на нас горлали сержанти, щоб шеренга була рівна, хоч стріляй із неї. Потім біля кожного з нас зупинялася група медичного персоналу з тростинками і безцеремонно піднімала наші закляклі члени, коментуючи вираз наших переляканих облич словами із військової лексики. Під час акту огляду той, кого оглядали, повинен був голосно викрикувати своє ім'я і виряченими очима дивитися на того, хто його оглядав. Якщо він збивався, то мусив зі спущеними штаньми навприсядки стрибати по засніженому просторі двору. Якщо до того я думав, що відрізняюся від решти людей, як усяка людина відрізняється від мене, то тут я усвідомив свою анонімність і нікчемність. Пізніше, коли ми вже, сидячи на довгій лаві, чистили гвинтівки, і я хотів знати, котра з однакових ніг моя, то мусив нею поворухнути. Були й такі, які не втратили своєї індивідуальності, наприклад, вояк Гроз. Чому він став вояком, невідомо. Мабуть, це одна з вічних військових таємниць. Він призвався з Братиславського Подграддя. Бородатий, невисокий на зріст, з руками аж до колін. Без жестикуляції зовсім не вмів говорити. Володів хіба ідиш та братиславським суржиком. Хоч як він протестував, бороду таки змушений був зголити. Відкрилася величезна спідня щелепа, яка випиналася вгору аж до кінчика носа. Зустріч Гроса з єфрейтором Бобульським в учбово-тренувальному центрі на Оремовому лазі, поза сумнівом, можна зарахувати до зустрічей століття.
Бобульський був старшим у нашій кімнаті, щоранку будив нас однаковим вигуком. «До мене, в кого є щось до кави, крім хліба?» Навчальний результат дня залежав від його доброго чи кепського настрою. З наших валіз за визначеним списком добувалися щоранку ласощі, щоб збагатити сніданок Бобульського і поліпшити його настрій. Коли гримкий єфрейторів голос виганяв нас на ранкову зарядку, кожен, хто запізнював, коли Бобульський побачив Гросса, який загорнувся у білий бурнус із плічками на раменах і на голові, то не зміг вимовити від подиву й слова. Гросс спокійно обернувся до сусіда, зовсім не по-військовому показав на Бобульського пальцем і мовив: «Переклади йому, що мені треба помолитись, я прийду пізніше». Сусід роздратовано відповів, що нічого не перекладатиме, бо боявся, що гнів Бобульського впаде на його голову. Але Бобульський таки примусив його це зробити. Він став над Гроссом, як велетень над карликом. Хвилину дивився на Гросса, який невинно усміхався, а тоді зарепетував на тих, хто забарився швидко виместися з барака. Гроссові сказав прийти після того, як він помолиться. Ми вчилися віддавати рапорт, і Бобульський убгав собі голову, що зробить із Гросса людину і вояка водночас. Те, як він виховував Гросса, схоже було на гротескну кіносцену. Бобульський повернувся спиною до вишикуваного підрозділу і заревів: «Рядовий Гросс!» Гросс нахилився до сусіда, якого лиха доля вибрала перекладачем. «Що він хоче?» «Ти повинен вигукнути «Тут!» «Навіщо?» «Він хоче знати, що ти тут!» «Якби він не знав, що я тут, то не викрикував би моє прізвище!» Бобульський нетерпеливо підвищив голос. «Рядовий Гросс!» «Чоловіче, вигукни! Тут!» На Гросса накинулися й інші новобранці, боячись гніву Бобульського. Нарешті Гросс вигукнув: «Тут!» Бобульський: «До мене!» Гросс: «Чого він хоче?» «Ти повинен підійти до нього». «Навіщо?» «Він хоче тобі щось сказати». «То нехай каже». «Ти повинен підійти до нього». Гросс знизав плечима, не розуміючи, чому він повинен підходити до Бобульського, якщо й сюди добре чути, і чому Бобульський повернувся спиною, якщо хоче йому щось сказати. Спокійним військовим кроком він підійшов до єфрейтора і став чекати, коли той до нього звернеться. «Обійди його!» – крикнули йому з шеренги. Коли Гросс обійшов Бобульського, той знову повернувся до нього спиною. Це повторилося кілька разів, і Гросс не переставав кружляти навколо нього. Нарешті обидва зупинилися і вп'ялися один одному в вічі. Бобульський: «Ну?» Гросс: «Що він знову від мене хоче?» «Ти повинен доповісти, що з'явився на його виклик». «Що значить «з'явився»?» «Ну, що ти прийшов?» «Ви що, збожеволіли? Та ж він і так бачить, що я прийшов». Нерви його більше не витримали. Він обурився і почав кричати. Спідня його щелепа випнулася далеко вперед. Він почав жестикулювати і без угаву кричав, що ні він, ні Бобульський не блазні, аби влаштовувати тут цирк. Коли це нарешті переклали Бобульському, той замислився і мовчки визнав, що Гросс має рацію. Ця сцена повторювалася кожного дня, аж поки нарешті обидва вивчили її до тонкощів і розігрували перед нами. Ніхто не смів сміятися. Якщо хтось не стримувався, його карали. Гросс став маріонеткою Бобульського і водночас його протеже. У нього було привілейоване становище. Він міг уранці молитися, коли хотів. Ми,
всі інші мусили падати в болото, у воду, стрибати навприсядки, стромляти голову в грубку і горлати на свою адресу найрізноманітніші лайки, бігати аж до сьомого поту. Гросс ні в чому такому не брав участі. Він тільки стояв поблизу єфрейтора. Кожна його спроба засвоїти щось із військового мистецтва викликала сміх, який підтверджував безглуздість усього нашого навчання. Бобульський зрозумів це інстинктивно і ізолював Гросса, підвищивши його на свого ад'ютанта і суворо караючи всіх нас, якщо ми помилялися. Такі сцени лише підтверджували абсурдність військової муштри. Гросс був у Бобульського тільки для посміху, бо сам Бобульський був дуже добродушна людина. Пізніше такі, як Гросс, стали першими головними особами трагедії. Гросса не хвилювало те, що Бобульський робить із нього посміховисько. «Не знаю, чому я повинен марширувати, не згинаючи в колінах ніг, випнувши груди і вирячивши очі. Я не мавпа, яка верещить і б'є себе в груди. Я – людина», – казав він. Коли другого дня Рейхер поїхав до Шопорні, і коли ми всіх переселили у підвалини димаря, я запропонував Елі оглянути хутір і навідатись до управителя маєтку Флейшмана. Якщо Штрасер погодився, щоб у його маєтку працювали євреї, то цілком можливо, що він їм допоміг, коли вони опинилися в скрутному становищі. Якщо ми нічого не довідаємося, то принаймні запитаємо Флейшмана, чи не міг би він допомогти нам. Хутір, на якому він живе, розташований посеред поля. Видимість там добра, тож якщо ми будемо уважні, то уникнемо небажаної зустрічі з гардистами. Над зореною землею здіймалася весняна пара. У долині з неї утворилося ціле озеро. Ми пірнули в нього і за хвилину побачили господарські будівлі, а посеред двору – житловий будинок з верандою і вишитими фіранками на вікнах. Ми постукали, але ніхто не відізвався і не вийшов. Я обережно натис клямку, і двері відчинилися. З усього було видно, що будинок покинули зовсім недавно, можливо, навіть уночі. На стінах просторого передпокою висіли роги. В кімнатах стояли старомодні меблі, різьблені шафи та комоди, високі дивани з подушками, письмовий стіл. Стіни прикрашали дешеві картини. Ліжка у спальні були незаслані. Той, хто покинув цей дім, уже не збирався тут спати або не прибрав постіль перед своїм відходом. Елі нахилилася над родинною фотографією в залізній рамці. Фото Венера, Будапешт. У центрі групи сиділа літня пані. По одну руку від неї сиділи двоє чепорно вбраних юнаків у мисливському. По другу повновиди дівча. Пані, напевне, мати, поклала руку на плече дівчати. «Красуні з неї не вийде», – Елі моє зауваження не сподобалось. Покинутий дім мав гнітючий вигляд, проте викликав у мене цікавість. Я відчинив шафу. На плічках висіли костюми. Їх було чимало, і від них пахло нафталіном. В іншій шафі я виявив шкіряні та гумові чоботи, мисливське спорядження і шкіряні піджаки. Один із них я негайно приміряв на себе і вже не скидав. Мати шкіряний піджак було одним з нескромних моїх бажань. Коли я став приміряти чоботи, Елі обурився. «Як тобі не соромно? Вони можуть повернутись. А якщо й не повернуться, то все одно так не можна». У нього була чорноволоса дівчина з теплими очима, і він візьме її з собою, а мені позаздрив на шкіряний піджак і чоботи, які їхнім власникам, мабуть, уже ні до чого. Хіба не все одно, хто їх украде? На дворі загавкав собака. Ми злякалися,
бо зразу ж після цього хтось почав відчиняти на веранді двері. Нам не було куди подітись, і я вирішив вийти відвідувачеві назустріч, аби не викликати підозри. Він крадькома відчиняв двері, хоч, як на мене, йому не було чого боятися. На порозі стояв селянин, чорні вуса, потертий капелюх і піджак, полотняні штани, які колись були білі. Він окинув нас пильним поглядом. «Що ви тут робите?» – запитав мене по-угорському. «Шукаємо пана Флейшмана», – відповів я. Чоловік гримнув на собаку, який весь час гарчав на нас, і зачинив за собою двері. «А навіщо він вам?» «Ми були там, у горі на хуторі. Думали, тут нам розкажуть, що з ними сталося». Чоловік помітив, що Елі від хвилювання і страху весь тремтить, і неквапливо потягся рукою до кишені камізельки невизначеного кольору. Через петельку в камізельці був протягнений мідний ланцюжок. Мабуть, чоловік відірвав його від ручки в туалеті залізничного вагона. Я їздив до школи потягом і бачив такі ланцюжки в кожному туалеті. Ми відривали їх і чіпляли собі на них цизорики. З бляшаної шкатулки він вийняв товстими пучками цигарковий папір і тютюн. Запропонував і нам. Елі не палив. «Отже, ви шукаєте тих. Їх ви тут уже не знайдете». Він сів у плетене крісло під рогами і втупився поглядом у вогник на грубій цигарці. Управитель боявся, що йому буде не переливки, коли ті розбіглися. «Куди він подівся? Утік до Угорщини. Як можна туди дістатися?» Він затримав на нас свій довгий вивчальний погляд. «Гроші маєте?» Ми поверталися з надією, що зв'яжемося з цим селянином із хутора Гези, якщо рейхер нічого не доб'ється. Хлопчина і двоє дівчат сиділи в підвалинах димаря тихо, мов крути. Їм навіть їда не смакувала. Шкіряний піджак я залишив собі. Чоботи виявилися затісні. Увечері я збігав на хутір, аби поміняти їх на більший розмір. Я все ще не полишав думки повернутися додому до Банської Бистриці, однак передчував, що події тепер розвиватимуться вже інакше. Рейхер повернувся пізно пополудні з добрими новинами. Барані випустили, але він скаржився, що мусить сплатити штраф, що штраф цей дуже високий, отож плата за перевезення одного єврея до Угорщини має бути вища, ніж була раніше. Четверо втікачів із Нітри мали з собою гроші, яких цілком вистачало для того, щоб заплатити за перевезення. Були в них і угорські пенге, зашиті за підкладку піджаків. Рейхер домовився з Барані, що приведе втікачів пізно ввечері до Шопорні, що його будинку вони дістануться через сад, другий кінець якого майже впирається у ваг, звідки їм буде зовсім близько до Шали, яка вже по той бік кордону. Там вони мають з'явитися до якоїсь пані Пірошки Блау, яка подбає про них. Вона купить їм квитки на експрес до Будапешта, де вже вони самі зможуть дати собі раду. Кажуть, на станції і в експресі контролю не буває. Угорські органи знають про втікачів зі Словаччини, але не думають. На хутір ми повернулися пізно ввечері. Там усе було так, як ми залишили з Елі. Ми полягали спати, але сон ні до кого не приходив. Рейхер і наші гості повинні були встати об 11:00. Вартувати знову випало мені. Мені було жаль, що Елі йде, що ці дівчата теж підуть, і навіть цей малий кучерявий єврейчик. Ми навіть не змогли як слід поговорити, але вже встигли зблизитись. Скрипнули дверні завіси. Це могла бути тільки вона. Я знав цілком, напевно, що це вона. Якщо це вона,
то я повинен показатись їй, інакше в густій пітьмі дівчина мене не побачить і повернеться назад. Не спиться? Я відчув, що вона злякалась, почувши мій голос. Я взяв її за руку і повів далі від будинку, аж до самої дороги. Вона не опиралася, і мені здавалося, що я зміг би повести її бозна куди. І ще вчора я поклав на два камені під деревами шматок дошки, аби було на чому сидіти. Тепер ця дошка замінила нам лавку. Я не знав, про що з нею говорити, та й це було б не зовсім мудро з мого боку, бо наш шепіт можна було б почути ще здалеку. Хоч я вже й відслужив військову службу, однак мій досвід у поведінці з дівчатами був іще досить скромний і не вартий того, що про нього навіть згадувати. «Тобі холодно?» – тихо запитав я і обняв її. Вона не пручалася. «Тобі холодно?» – це запитання відгукнулося в мені спогадом про пережите в далекому минулому. Я знав, що таке запитання дозволяє мені обняти когось, якщо цей хтось цього хоче, якщо не відповість, що йому не холодно. Ми купалися в чорному гроні. Одежу залишили у вівчарській колибі. Вода в річці була холодна, на високій скелі над нею росли ялиці й смереки. Я бачив, яка вона гарна, і ці канікули з нею були найкращі, до того ж це були мої останні канікули. Я вибрався з друзями в мандрівку по центральній Словаччині, але підхопив десь по дорозі дифтерит і з високою температурою ледве дійшов до дядька на крам. Познайомився з нею на пошті через кілька днів після того, як змучений цією недугою нарешті встав із ліжка. Ми були молоді, їздили з нею велосипедами на екскурсії в далекі долини і вчилися цілуватись. Перші зустрічі з коханням глибоко закарбовуються в пам'яті. Ми вискочили з річки і побігли до колиби. Крізь дірявий дах пробивалися промені сліпучого сонця. Матеріальні промені, які можна було вдихати. На її смуглій шкірі леліли крапельки води. Під ними виступили сироти. Коли вона провела по шкірі долонею, сироти зникли. Вії в неї були склеєні водою. Я обняв її за плечі, поцілував у губи, потім став цілувати у ті крапельки на її шкірі. Вона вся затремтіла. Я запитав іще раз, «Тобі холодно?» і поцілував її. Ця навіть не затремтіла. «Ще тут засне біля мене», – подумав я і поцілував її знову. До сну їй було далеко. Я знав, що очі в неї заплющені, але вона й заплющеними очима бачила, що я посміхаюся. Розплющила їх і сказала, «Не насміхайся, мене ще ніхто не обіймав, хіба Елі?» Я не насміхався. Я всміхався своєму спогадові. Тоді, під час найкращих моїх канікул, було якраз навпаки. Вона сказала, що не насміхається з мене, а всміхається. Кожна людина всміхається, коли їй добре, коли вона думає, що щаслива. За ці слова я був їй дуже вдячний. За те, що сталося пізніше, я вже не був їй такий вдячний. Перше щастя ми запам'ятовуємо так само, як і перші солодкі почуття, а можливо, ще й краще. Мої надії, пов'язані зі студіюванням медицини, розтанули. Замість навчатися, я працював на різних роботах. Тільки-но я навчився зварювати ланцюги і мити автомобілі, як німець Отто викинув мене з майстерні. Я поїхав на далекий словацький схід, де земля рівна, наче стіл, а сонце підіймається так високо, що вище вже не може піднятись, де зливаються дві річки з милозвучними назвами – Топля і Ондава,
які плинуть у глинистому ґрунті, неначе в каньйонах, річки, які видалися мені великими ріками. Я полов редьку і мак, косив збіжжя і носив його до молотарок. Засинаючи, я й у вісні бачив паралельні рядки розсади, які губилися на безмежній рівнині. Мова, якою розмовляли тут, нагадувала плюскіт дощу. В ній були самі м'які приголосні. Я розумів цю мову і цих людей, але почувався тут, наче на чужині. Спекотне літо я прожив на хуторі разом із косарями та жницями. До місця злиття двох річок із милозвучними назвами ми йшли після роботи купатися. Чоловіки і жінки купалися разом голяка. Ми не бачили одне одного, але веселі крики й хлюпіт води допомагали мені уявити собі біле жіноче тіло вище засмаглих литок і під засмаглими руками. Я знав усіх жниць, серед них були жінки з торсами античних статуй. Їхня біла голизна довго світила мені вночі, завдавала болю, мучила і проганяла сон, хоч від утоми я ледве рухався. Я лежав з розплющеними очима і, як захист від цих тортур, прикликав в уяві пахощі найкращих моїх канікул та смак краплин гронської води на шерехатій шкірі, що після